Война будет продолжаться очень долго. Россия за два года не сумела реализовать ни одну из целей, заявленных 24 февраля 22-го. Ни одну. Запад будет играть долго. Для меня вот это все попахивает сливом. Вся западная пресса в одну большую трубу. Говорит, Украина никогда не читает, никогда не победит. Не читайте, западные политики жмут руку, но не привозят снаряды. Ну, тогда расшифровывайте. Значит, все, я замолкаю. Расшифровка очень просто. Одна из вещей, которая была констатирована в Киеве во время всей этой группы визитов, было то, что Россия за два года не сумела реализовать ни одну из целей, заявленных 24 февраля 22-го. Ни одну. Возьмите, а у нас было как-то это говорено? Возьмите текст выступления Владимира Путина. И освобождение Мариуполя. Это Мариуполь – это не цель. Цели были другие совсем. Если вы прочитаете внимательно то, что говорит... Не, я помню, но там не было указано, что дате такой-то, Андрей Владимирович. Ну, давайте я понимаю, да, что ну, это сам... Ну, раз вы это понимаете, зачем тогда вот так говорить? Просто есть фактура, что те цели, которые не были... Андрей Владимирович, там не было указано никаких дат. Наша специальная военная операция продолжается. Я еще раз говорю, да, как бы именно поэтому говорить. Война будет продолжаться еще очень долго. Странно говорить, что это не достигло. А вот приятель ваш Боррель говорит 3 месяца. Это немножко другое, о чем говорить. Немножко другое. Значит, второе, это очень важная вещь, то, что этот визит подтвердил полную легитимность Зеленского. И, в частности, все эти попытки Порошенко и других встретиться с этими людьми были категорически отвергнуты. Так. Было сказано еще раз, что Зеленский является единственным и ключевым партнером. Здесь я должен легитимен. Тем более, что Зеленский выборы не отменял, никогда такого не было. И он их и не назначал. Он их не назначал, потому что есть решение Верховной Рады не совершенно проводить выборы. Совершенно справедливо. Поэтому к Зеленскому претензии. Одну секундочку я добавлю. Глава Верховной Рады, вот, он сказал, что полномочия президента Зеленского истекают в тот момент, когда в должность вступает новый президент. Да. Поэтому гениальная формулировка. Все нормально. Тут все правильно. Выборами хорошо. В-третьих, по итогам этого визита Украина получила в общей сложности почти 5 миллиардов долларов. Они привезли их в сумочках? Или как нет, они пообещали? Деньги в России только возят в сумочках, там не так. В ящиках возят. Андрей Владимирович, я вам должен открыть маленькую тайну. В России практически уже мало где на большом уровне, пользуются наличными. Видимо, потому что вы далеко от реальности. Нет, России. Андрей Владимирович, это вы как раз очень далеко от реальности. Я как раз очень знаю хорошо, как сейчас возят деньги. Вы с сумочкой приехали, Андрей Владимирович? Давайте сбросим прямо. Еще раз, значит, это значит, и самое главное то, что этот визит показал, что Запад будет играть в долгую, что никаких шансов на то, что Запад окажет на Украину давление, не будет. Ага. Соответственно, мы должны готовы быть к тому, что война будет продолжаться очень долго, как минимум весь этот год, уйдет и на 25-й год, может быть, и дальше. Запад к этому готов. Переходимо до теми війни. Є Сергій Згурець з нами, директор агенції Defense Express і ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю, будь ласка, тобі слово. Вітаю тебе, Василь, вітаю наші глядачі. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про створену у Парижі нову ракетну коаліцію, а також з військовими експертами будемо оцінювати, що відбувається зараз на лінії фронту навколо Авдіївки і чи можливий новий наступ ворога влітку, про що Володимир Зеленський говорив на прес-конференції «Україна. Рік 24-й». Про це за мить. Почну з гарної новини. Повітряні сили сьогодні збили одразу 2 російські фронтові бомбардувальники Су-34. Обидві літаки було збито на східному напрямку. Перший о 10-й годині, другий літак близько 2-ї години дня. Нагадаю, що ворог використовує ці Су-34 для скидів плануючих бомб. Орієнтовна дальність скидання цих бомб десь 70 кілометрів. І фактично КАБ якраз створює суттєву загрозу для наших військ на лінії фронту. Це вже 6-й і 7-й Су-34, які повітряні сили збили з 17-го числа. Крім того, за цей час, нагадаю, було ще збито 2 винищувачі Су-35 і 1 літак дальньої реконструкційної розвідки А-50У. При таких втратах бойової та спеціальної авіації росіяни мали б замислитись принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми. Про це сьогодні написав командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук.
А інша добра новина – це за підсумками вчорашньої зустрічі в Парижі. Там було утворено ракетну коаліцію. Вона була проголошена президентом Франції, який прийняв представники 20 європейських держав, які підтримують Україну в боротьбі з Російською Федерацією. Це, власне, така 9-та коаліція на додачу до авіаційної, танкової, артилерійської. І там Макрон пояснив, що ця 9-та коаліція створена для того, аби Україна мала більше можливості для здійснення для ударів по території Російської Федерації, і вона передбачає передачу бомб та ракет середньої та великої дальності. За словами Макрона, Франція збирається мобілізувати усіх охочих, усі держави, які мають можливості, аби постачати таке нове обладнання. Подробиць, про яку зброю Макрон не навів, про яку зброю йдеться, не сказав, також не сказав про учасниць цієї ініціативи, перелік країн, але тут є певні пояснення, що коли говориться про ракети середньої та великої дальності, то за сталими оцінками це те, що має дальність понад 1000 кілометрів. Це, звісно, напевно, не те, що мав на увазі сам Макрон, але тоді про яку мобілізацію і поставки йдеться для України. Насамперед, це стосується, я думаю, підтримки наявних можливостей. В першу чергу, це постачання французьких та британських крилатих ракет «Скальп» та «Сторм Шедоу», які поставлялися у кількості десятків одиниць. Поки що це така найдовша рука в арсеналі наших повітряних сил з дальністю враження майже 300 кілометрів і досить ефективна, якщо ми навіть згадаємо, що допомогою цієї крилатої ракети був навіть знищено російський підводний човен, який там перебував на ремонті. Франція пообіцяла, що вона передасть Україні ще 40 крилатих ракет «Скальп». Британія так само анонсувала додаткові постачання «Сторм Шедоу» в цьому році. І враховуючи ефективність з цих ракет, можна бути впевненим, що удари по російським об'єктам будуть продовжені. Але виникає питання, чи буде доповнювати оцей тандем третя ракета концерну MBDA німецька «Таурус». Фактично, ми знаємо, що Бундестаг ухвалив там згоду на передачу цих ракет Україні в контексті, що передача далекобійних засобів враження можлива, але канцлер Німеччини Шольц і далі вважає, що це не на часі, він це пояснює якраз перед зустрічю в Парижі, і фактично ми знаємо, що боєздатних ракет «Таурусу» у Німеччині близько 200 штук. І знаємо, що, власне, є низка технічних проблем, якими пояснюють там самі німці щодо передачі цих ракет Україні, що це довго там інтегрувати на Су-24, а тим більше на винищувачі F-16. Навіть називають рік, півтора роки на те, щоб інтегрувати «Таурус» до F-16. Це, власне, колосальні показники, але нагадаю, що буквально днями була підписана домовленість між українською оборонною промисловістю, акціонерним товариством і німецьким відділенням концерну MBDA, де було домовлено про можливу про напрямки співпраці України і Німеччини, можливо, українській стороні вдасться знайти варіанти поширення концепції для створення якихось дешевих або не менш ефективних засобів враження, спираючись на потенціал Німеччини. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.